И Что с ним произошло? со всеми ими, смотри, ну, я тобі скажу, що повторяюсь, що я не можу судити ізнутрі, тому що не був. Да? Ну, я читав людей, яких, на мій погляд, можна вірити, що там місячне занурення в нинішню Росію, воно трошки змінює. До речі, я не знаю, коли ти останній раз був в Росії. От, Как уже 3,5 года назад. Почти 4. Почти 4. Смотри, а я, получается, 5. Тобто я про інше. От ти ще той рік якийсь, да? Я наблюдав, що происходило. Вот. Да. Так от я читав влітку того року людину, яка написала, що я спеціально приїхала подивитися. За тиждень я задумалась, а може ми дійсно там в Києві всі тронулись мозгами? Хоча людина була на Майдані, вона знала, ну, тобто, умовно кажучи, вона жила цією нашою реальністю, да? Это я про те, що, вибач, ну, якщо, наприклад, ти влияє на умних людей, розкажи мені. Це не бабушка у телевізора. Секундочку, у мене є докази, що умні люди з клубу «Що Дікода», з якими там іноді вони коментують щось моє, а я у них, ну, вони адекватні, вони розуміють, да? Сказати, що весь клуб тронувся, я теж не можу. Я, ну, клянусь тобі, ми з дружиною, кстати, з моєю жіною, ми навіть якось подумали після березня 2014 року перестати спілкуватися, щоб їх не підставити. Понимаешь, мы стали бояться за людей, что... Ну, они и сами с этим справились, я думаю, тоже перестали звонить, да. Ну, короче, да. Наша дружба... Ні, ми не порозумілися в основному питанні, хто кому должен Крим. Значить, хоча ми жартували на цю тему, я тобі скажу чесно, після 91-го року, там, ну, років 10 ще. И я знаю, что были эпизоды, когда мы там по окончании там, большой съемки садились, гуляли, там, отмечали, вот, и мы хихикали, и они говорят, отдай Крым, я кажу, нема питань, отдайте мне Тюмень, Камчатку, что-то там еще попрошу, а за Крым заплатите. Вот видишь, как... И потом, может, мы подумаем. Видишь, как шутки материализовались? Это были шутки, да. Кстати, как бы шутки. У меня тоже были друзья, которые на эту тему шутили, при этом говорили, ну, конечно, Крым это Украина. А вдруг люди, которые в Крыму ни разу не были. А это не имеет значения. Я говорю, ребята, секундочку, окей. Ну, кстати, Ворошилов родився в Сімферополі, якщо ти знаєш. Ну, так його життя закинуло. Він сам з Сімферополя, хоча жив в Москві, його батьки були з Москви. Вот. Ну, да, дошутились, що називається. Да. Тому я тобі хочу сказати, що я не готовий всіх огульно. Тобто, дивись, у мене моя позиція така. Я закрив для себе Росію, я сказав, що вона для мене померла. Я їм про це написав, до речі, всім своїм друзям, ну, тим, яким, да. Ну, має значення, як вони на це відреагували, тому що я сказав, що є якісь певні ну, норми, що ли, етичні, яких я дотримуюсь. Да? Я не краду, вони всі знають, що я нікого з них нічого не вкрав. Я там ну, не б'ю слабкого. Тобто у мене є якісь прості, елементарні поняття. Тобто вони мене абсолютно зрозуміли, чому я так маю право себе вести. З іншого боку, що вони думають? I don't know. Скажи мне, я с ними не спілкувався, не дискутував. Вот это потому, что они тебе перестали все писать и звонить, по большому счету. Правда? Во время Майдана они мне звонили, сказали, да, а потом как отрубило, что, после типа, Крым-Наша, правда? Приезжай, да, от него. Прямо после Крым-Наша? Ну, смотри, ну, дивись, ми мали серйозну розмову в новорічну ніч. Я зустрічав Новий рік з 13 на 14 рік під Москвою, Андрія. Там, ми мали таку дуже серйозну розмову про Майдан і всю історію. Значить, моя дружина була більшим, до речі, полум'яним оратором, ніж я. От, ну, під час, ну, коли там в лютому да, почалися розстріли, ну, реально вони переживали за нас. Да, и так было в Москве. Честно, да. Я приезжал на Майдан несколько раз, возвращался туда. Да, они все так говорили. Через да? Европу выйти. Но уверяю тебя, даже те люди, журналисты русские, которые были со мной, тоже приезжали на Майдан. Все, они уже 18-15 марта, или там даже раньше, когда Путин объявил об аннексии, потом они проголосовали на этом референдуме, они перестали мне звонить, писать. Они сказали, ну мы все понимаем, ты был нашим другом всю жизнь, но Крым наш. І на цьому все закінчилось. Ні, ну ми з дружиною ще пережили одну таку печальну історію, коли, ну не печальну, ну просто вона, знаєш, вона мабуть, була останньою краплею, після якої зрозумів, що я не повинен спілкуватися з росіянами взагалі. Ми були в Дубаї в березні 2014 року. От, 14-го відбулася, чи 15-го вся вся вакханалія, да, там виступ цього карліка. Ми були в кінці березня, і біля нас сиділа компанія, яка празднувала. Да, ну, за Крим наш. Вони були із Новосибірська, з них жоден не був в Криму. Да. Вони були, в принципі, розумні люди, тому що хтось із них директор якогось хімкомбінату, такого, ну, тобто, і причому молодий. Тобто, ну, було понятно, що ну, не таке. Я кажу, Саша, пойдем типа, в соседний столик. Вони не приставали. Знаешь, какой это ментальная такая знаешь, история. Знаешь, какой, согласно опросам, самый большой процент крымнашистов в каком российском регионе? Ну, где-нибудь в Удмуртии, ты хочешь сказать? Владивосток.
Потому что дальше... Слушай, это же, с другой стороны, это очень хорошее... Это значит, что чем дальше мы от вот этого вот очага, понимаешь? Это люди, которые никогда в жизни, они отдыхать ездят во Вьетнам, в Южную Корею, Ну, да, в Китай, в Крыму они не Таиланд, будут я думаю, никогда. там, да. Это просто такой наркотик. Это вот как наркотик создает иллюзию чего-то, там величия, там, не знаю, веселья. Ну, диви, ну, ніхто не може забрати у росіян таку рису характеру, як в великодержаві, да? Абсолютно, так сказати, безсмислена риса характеру, але вона в них є. От вона проявилась. Їм трошки в це місце їм зробили ін'єкцію. Всі розуміють, що безсмислено, глупо, ідіотськи, там уже кажуть, вже 36%, да? Вважають, що, ну, там в Ернахі прочитав, 36% вже вважають, що, ну, то есть 30% только за, остальные кажут, да нет, наверное, мы сделали ошибку. Ну и что? Уже все. Проехали.